Доброго мирного дня вам. Абсолютно нема бажання грати. Абсолютно. Що по основній події? Серію 3 підряд дуель так і не можу виграти. Поєдинки спробувати. Дві дуелі підряд даються. Третя дуель попадається якийсь топ абсолютний. І все. Не можна зіграти. Не взяв спеціальну приманку. Це вона така велика. Там в завданні спеціально стоїть 600 разів застосувати наживку, або 300, або 600. Хто не знає, нагадую, можна першу наживку використати для цього. Не обов'язково там третю, вище. Першу застосували і хватить на тому, досить. Забрати. Відносно давно нам не ставили вже кожного дня цю спеціальну. І ось знову почали ставити. 5 днів там написано у нас. 5 днів буде спеціально. Нова кожного дня. Саме на цій локації. Амстердам. Ще й босів навіть не ловив. Бачу, ми вже закрили 15 пакетів. Нам вистачить для отримання в магазині, хто там що буде отримувати. Цю спеціально нам дадуть першого рівня. Або ми там дотягнемо, яка гарна риба. Срібне миготіння якесь, гарна така, блискуча. Знову таки похвала чергова моя до тих, хто працює в цій грі, хто саме промальовує. На що там спеціально? Взагалі нічого не добавилось. 600 профі, так, 600 профі потрібно. Першу застосували профі і так закрити. Не знаю, як поступати з цими босами. У мене локація взагалі не прокачана. Дивлюся, нам і квест не поставили. Хоча особисто мені той квест абсолютно нічого не вирішує. Взагалі там нічого не. Мені радили цих босів цілим пакетом ловити.
Це 15 на все піде. Не втрачати час. І здається, по очкам більше виходить. Так казали, але щось я так дивився. Не дуже воно схоже, по очкам більше. Казав, не хочу і все одно граю. Закрити вже цю потрібно. Чимось. Можливо, дуелями закрию. І поєдинки важко даються. Дивлюся, багато хто скинув трофеї до 2000. Маю на увазі багато сильних гравців. Маю допущення, це дуже важко стало грати поєдинки, і тому багато хто скинув до 2000 свої трофеї. Можливо, то мені здалося. Звідки у вас такі рекорди? І мені прийдеться до 2000 скидати трофеї. Це ж монстри якісь. Другий підряд монстр попадається. Спеціально 46. Це ви дістали або ви купили? Спеціально. Ну, тут трохи видно цікавий гравець. Трохи цікавий гравець. Заморожений рівень. І навіть ліцензію має. Вже на спеціально. Кожного дня будуть додавати спеціально, і це буде кожного дня нова ліцензія додаватися. Де скільки набрати слотів під кожну спеціальну ліцензію. Дивіться, як всі грають спеціально. То жесть, які рекорди у всіх. І знову рекорд 40к+. Це вже на другому рівні будуть такі рекорди. Якщо у вас такі рекорди, то як ви до сих пір граєте? Потрібно закрити всього 2 поспіль поєдинка, і ви до сих пір не закрили. Хоча якщо кожен перший зустрічається такий, то звісно між собою ви постійно змагаєтеся. Як це ти не спеціально обрав? У мене таке відчуття, такий же слабкий суперник, як і я. Не сильніший за мене. Мені сильніший 32.
То вже дуже великий рекорд. 32 700. То може вже 13 зірок. Третій підряд суперник. Монстр. Третій підряд. А якщо скинути трофеї до 2000, зміниться якось ситуація або не зміниться по суперникам? Що поєдинки, що дуелі ті. Як цікаво, так повністю прибрали битви. Вони або цим змінили налаштування, прибравши битви, і змінили налаштування, або просто змінили одне на інше. І цікаво дуже виправила якось ситуація для слабкіших суперників. Їм простіше стало? Було б цікаво почути. Схиляюсь до того, що просто всім стало складно грати. Без різниці, який в тебе там рівень, яка сила. Абсолютно всім стало складніше грати. Навіть не чув коментарів, щоб хтось писав, стало простіше. Не чув такого. Чув, бачив, мені писали, змінили налаштування, підбір зробили більш доречніший. Тобто сильніші сильнішими, слабші слабшими. Але я не чув, щоб там комусь було складно, а тут змінили налаштування і стало простіше жити. Дональда. Також так не слабкий Дональда. Хоча на перший погляд слабкий, але і ти вже маєш спеціально. Це вона так легко дається, що ви маєте вже всі спеціально. Наскільки вона там додає, якщо її отримати? 3%, 22. Немало так додає. Це можна дотягнути до 2-го рівня. До 3-го вже не дадуть дотягнути. Давайте спробуємо. Який слот нам звільнити? Бачу маяче спеціально, але щоб вона так просто випадала. Немає такого. Але в 2 суперників вже ця ліцензія була. І мінус по силі пішов. Цікаво, цікаво так. Закрив навіть виклики в подію. А дуелі і поєдинки не даються. Головна ціль закрити лихоманку посилювач. Це головне. Забрати ті вилови. Вилови на бусю.
Плюс ще додатково, можливо, щось впаде. Дивився рейтинг по тій лихоманки, то жесть. Скільки гравці посилювачів зливають. То просто жесть. Пийнув чайку, як багато блогерів каже. І вам смачного бажаю, хто там щось вживає. Ледь заставляю себе грати. Ледь заставляю. Абсолютно не цікаво і немає ніякого натхнення. Дотягти до другого рівня приманки. І що воно дасть по суті? Нічого ж не дасть. А тут 4% вже вимагають, а тут 5% вже вимагають. Ще й за обох вимагають. Сильний клан. Ну що ти там? Будеш грати? Або зливаєш вже поєдинок? Так по деяким суперникам незрозуміло грають, зливають. А деякі суперники також на мене дивляться, як я себе поводжу. І потім вже самі починають ловити, перебивати. Як не економиш ці посилювачі, все одно вони вилітають з неймовірною швидкістю. Щось нічого не додається взагалі. $600. Як ви тільки власники гри не дружите з головою? 600 разів використати наживку. $600 разів. Суперник обрав епічну поєдинок. Епічно. Зараз як переб'є спеціальною. Здається, це мій рекорд спеціальний. Вище вже не дасть на першому рівні. Ну що це в тебе такі показники? В мене ніякі, а в тебе взагалі малі показники.
Дивно зустрічати таких суперників навіть. На фоні попередніх суперників. Зустріти когось слабкішого за себе. Це якийсь нонсенс. Хоча рівень не низький. Бонус для змагань то жесть. Відсутній бонус для змагань. Другий рівень є. А що з того взагалі? Що з того, що другий рівень є? От що воно дає? Приманка на одну добу. На одну добу розраховано. Достати до наступної. До наступного рівня. До наступного не дадуть. До наступної коробки це потрібно витратити в 1000 разів більше, ніж отримати. Хоча можна. До наступної можна дотягтись. До вже 5-ї не можна. 4-ту можна забрати. Що воно дасть? От що дасть ця нагорода? Ця коробка, що дасть? От до неї дістатися і все. До цієї вже не можна дістатися. Елітні шукати. Абсолютно ніяка подія. Як вже казав, забрали. Мої вітання і велика подяка тим, хто на себе бере велику кількість. Я скільки пройшов, і в мене всього-навсього 19. З кожним разом цих виловів стає все менше і менше. З кожним разом. Жах, як дорого коштує. Так, а тут що у нас? То за гроші. То за гроші. 60 використати і 30 повернеться. Ну давайте ще так зіграємо. Надіюся, того вистачить, щоб на наступний рівень уже було. Знову новий боса до сих пір не змінено. І не дали. І не дали дістатися до останнього. В мінус. Кожен раз в мінус ідеш. І ще не вистачило. Ото жесть. Невдовзі в мене ці боси взагалі пропадуть. Не буде чим тягати. Було 200 на початку, стало 149.
От казав за рейтинг, це ж потрібно скільки викидати посилювачу. 2 мільйона 938. То жесть. То просто жесть. Нам в цій події навіть медальку дають. У нас колись вже була така схожа один до одного медалька. Не втрапляю навіть в рейтинг. Викинуть мене з 2000. Елітні не шукаю. Елітні дуже важко попадаються. Ну, на тому ще з вами щось зіграти. Битву з вами не грав. Дуель, точніше, давайте дуель. Мені в Бінгоманію минулий раз навіть великий турнір дався простіше, ніж ці дуелі. Дуелі, поєдинки. Слабкий суперник попадає. Можливо, віддати йому. В мене першу. Також дивлюсь, деякі суперники дуже довго чекають. Чому не ловиш? Такого вперше зустрічаю, щоб він зловив і чекав. Мені якось попався один наш гравець. І він повністю віддав мені вчора. Якщо мене дивишся, дякую тобі велике. Ти нічого не ловив, я 3 зловив і закрив 3 підряд. Також, хто мене дивиться, вже казав, я з повідомлень вам нічого не можу написати доцільного. Тільки це можу написати. Ви казали, можна відкрити це, але це дуже довго. Дуже довго. Коли в поєдинку дається 1,5 хвилини, дуже довго відкривати і там щось шукати. А чому не закінчується? Чому зависло? У мене ще такого ніколи не було, щоб так ось зависло. Ну, на тому, мабуть, і досить.